І сьогодні я думаю, що найкращі міста – це Бучач і Чортків. Тому що, знаєте, з віком відбувається така зміна оптики. Те, що в молодості ти хочеш глобального, уже з певним віком ти хочеш цих дрібних деталей, які, я вважаю, дуже є важливі. У цих речах є універсалізм. Я пригадую, я належу до того покоління, коли я застав ще людей, які жили за Австрії і за Польщі. Це були мої прадіди, дідо з бабцею, ну і інші сусіди, які там оточували нас. І я багато чув різних речей. Тепер воно все якби повертається, але вже в тексті. Це дуже складний процес. Тобто я б не сказав, що це є ностальгія за місцем. Це радше ностальгія за часом і за собою молодим, в дитинстві, коли ці моменти набувають вже іншого виміру. Хоча тут є вірші і есеї, які присвячені Парижові, Єрусалиму, Нью-Йоркові, але, так би мовити, левова частка цього самого погляду на життя і те, що я вважаю, що є важливим для мене на даному етапі, то це пов'язано з Чортковим, з Тернополем і, зокрема, з Бучачем. Тому що в цій книжці є один вірш, який називається «Бучацький боксер», і є есея, яка називається «Боксер». Там, в Нью-Йорку, я зустрів одного чоловіка на вулиці. Він виглядав вже зовсім в такому доволі плачевному стані. Я дізнався, що він з Бучача. Я дізнався, що він українець. Ми почали з ним говорити, я почув його історію. Я вирішив, що ця доля людська є важливою, щоб її зробити з неї літературу. Тобто там не все так, як в реальності, але дещо є. Ще якісь питання, бо я можу говорити. Власне, я думаю, що цей уривок можете зараз зачитати, якщо є така можливість. Потім продовжимо більше про Чортків, говорити і про Бучач, власне, також і про Агнона. Маємо ще дуже цікаві для вас фотографії, які пан Махно нам покаже, також прокоментує, як він мав можливість побувати в музеї дому Агнона, який є в Ізраїлі. Отже, я прочитаю Бучацький. Так, звичайно. Боксер, тобто... Поміж Нью-Йорком і Бучачем тисячі кілометрів. Поміж ударами в боксі можна впасти і вмерти. Юніон Сквер тримає його за боксерську руку і наливає горілку в нагрітий шлунок щоденно. Впише в книгу буття, наче в інтимний щоденник, ім'я, сорочку, шорти і шкіряну сумку. Бучача він не бачив майже 13 років. Розкриготали на вітрі в гніздах місцеві сороки, позападались вулички, як плити на залишках від кіркуту. Секція боксу так само, хто в бізнес, кому добухати залишилось і водити місцеву лярву до хати. Їсти прокислу капусту, а пиво, як завжди, зіпсути. Бучач, який від удару тріщав, як поламані ребра, ратуша тріпотіла, як жилка з запаленим нервом, і навіть спокійна стрипа стрибала рибою в течі. На короля боксу зважали на танцях в клубах, місто його кулаками ламало носи і зуби, і ніхто його не стримував, ніхто йому не перечив. Ну а Нью-Йорк... боксерів, тягне на дно від пляшки. Вона шкаралупа для нього, якісь солоні фісташки, спльовує ними снобіськи, тому що завзятий сноб. Тому що удар в Нью-Йорку давно нетренованим м'язом не може нікого збити. Усі тут добірним м'ясом, годовані зранку в обідню пору. І перед сном боксер лише за місце під сонцем якогось бомжа боксує. П'яна його свідомість на Юніон Сквер буксує. Босий Махатма Ганді для нього лиш тінь і вчитель. Бронза, котра нагрівається в липні і тепла вночі. Боксер загубив папери, соцдопомогу, ключі.
але у сумці водярка, щоби трахеї змочити. Щоб за камарку пам'яті остання боксерська звичка, пам'ять удару, як злодія точена срібна відмичка, ще дармова хата, ще вуличка, що додому, вираз кашлунку болюча, ще дармова хата і сусідсід наркоман в Бронксі, ще переламані труби, в зимі застуджені бронхи, тому й Махатма знає усю топографію Бучича. Боксер дивиться на постать в бронзі зеленій застиглу, друга бомжів нью-йоркських, на світлу духовну силу, і заливає свідомість, а потім спить на травичці і розмовляє з Махатмою про справи земні і духовні, і кутає свою шию у куций сорочки ковнір, а поруч пляшки розпиті, боксерські його рукавиці. Ось я хотіла би, щоб ми повернулися з вами також до розмови і про поезію, тому що це така доволі нішова тема, але все-таки цікава. І от як ви вважаєте, я десь бачу вас як поет-урбаніст, тому що ви часто описуєте міста, і це присутнє у вашій творчості, у ваших віршах. І як, на вашу думку, от як ви вважаєте Бучич, уся його ця мальовничість, уся ця його особливість рельєфна, як ви думаєте, якою поезія може бути написана в Бучичі? Якою це би була поезія? Чи вона відрізняється від поезії, написаної в Чорткові? Чи є відмінність між цими містами? Ну, я не знаю, яка може бути поезія, написана в Бучичі, бо я, так мовити, не до кінця знаю всіх бучицьких поетів, але йдеться, якщо поезія про Бучич чи про Чортків, то очевидно, ну, я не можу за когось щось говорити, тобто кожен сам дивиться на... Тобто, в якийсь момент, коли я почав, коли я приїхав до Нью-Йорка, я зрозумів, що, наприклад, Нью-Йорк я можу зробити як текст, тобто місто як текст, так? Є велика збірка поетична Гарсія Лорки, яка називається «Поет в Нью-Йорку», а я написав і видав збірку, яка називається «38 віршів про Нью-Йорк», ну, ні в який спосіб не... так мовити, конкуруючи з Лоркою, але йдеться про те, що якщо і Бучич або Чортків прочитати як текст, тобто побачити ці стіни, цю історію, яка, так би мовити, якою ці стіни просякли, ці біографії, ці трагедії людські, і в історичній перспективі, і, так би мовити, в сучасній і так далі, то це може бути дуже цікавий, так би мовити, поетичний коктейль. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, в одному з інтерв'ю я прочитала з вами, що ви говорили, що поезія – це частіше і майже завжди про майбутнє. Чи траплялися у вас такі випадки, коли ви щось писали, а воно насправді потім збувалося? Ну, я там сказав, поезія завжди про майбутнє, так, принаймні про майбутню тугу, за минулим. Так. Так дуже закрутив. Тобто... Ну, я не знаю, чи збувалося, очевидно, якісь речі, ну, я не можу сказати, що це якісь були щось там таке пророче, але, наприклад, якісь речі про свій виїзд чи про Нью-Йорк, в якихось віршах воно було ще тут написано, коли я зовсім не думав абсолютно кудись виїжджати. Тобто, з поезії треба бути обережним, тому що вона має якусь магічну силу, і якщо там щось таке сказати, то воно може і трапитися, тобто треба бути дуже уважним з цим. А ось, наприклад, теж з ваших слів, з інтерв'ю теж, яке я прочитала, було так сказано, що поезія взагалі має такі періоди, наприклад, там золотий, срібний і період такого переходу, так? Так. Я думаю, як на вашу думку, яка зараз ситуація є з українською поезією? Як я думаю, що вона в перехідному етапі. Золотий період і срібний. Тобто я мав на увазі більш такі світові контексти. Але якщо йдеться про українську, я думаю, що є кілька поетів абсолютно світового рівня, які живуть в Україні, дехто живе за межами України, так як нью-йоркська група. Річ в тому, що українська література, як і поезія, ну, мало знань у світі. Ми живемо в полоні певних міфологем і стереотипів, що, наприклад, безумовно, що Шевченко для нас великий поет, пророк, батько і так далі, і так далі. Але якщо ви
потрапити в книжкові крамниці Парижа чи Нью-Йорка, чи будь-де, ви не знайдете жодної книжки Шевченка, перекладеної англійською мовою. Хоча є ці переклади, вони робилися протягом... Немає біографії, який, щоб Шевченка представити іноземному читачеві. І тоді стоїть питання, значить, якщо цього нема, то як має знати зарубіжний читач про Шевченка, так? Чи про щось таке. Тобто це дуже складні моменти, які треба реалізувати. І я глибоко переконаний, що теперішня ситуація, це помайдання, вона повинна стимулювати ці всі речі, тому що повинна бути якась культурна політика держави, не тільки внутрішня, але й назовні. Ну, до прикладу, невеличка Словенія, яка має 2 мільйони мешканців, тобто популяція там, жителів цієї країни, вона має цілу програму представлення своєї літератури і культури в Сполучених Штатах. Наприклад, невеличка Угорщина в одному із видавництв американських має цілу серію, яка називається, значить, «Сучасна угорська проза». І це вони фінансують, щоб шукають перекладачів і так далі, і так далі. В Україні українські ці посольства, консульства до останнього часу нічого особливим таким не займалися, крім такої легкої шароварщини і, значить, таких народних етноцих. Це теж треба робити. Але етнокультура, вона має своє місце, є висока культура, є культура масова. Всі ці речі треба, ці виклики, треба розуміти і їх реалізовувати в сучасному світі, якщо ми хочемо бути почутими, якщо ми хочемо бути, стати в рівень зі всіма, так би мовити, уже успішними, умовно кажучи, націями і країнами. А чи контактуєте ви, скажімо, з кимось з нью-йоркської групи? От зараз ви проживаєте в Нью-Йорку, тобто так. У вас є з ними зв'язки? Ви... Ну, значить, з нью-йоркської групи, ну, я всіх знаю фактично, дружу з Богданом Рубчаком, з Тарнавським, оце бачилися, так що це все нормально. Правда, вони вже люди доволі літні, їм вже за 80, і вони вже не так мобільно рухаються, скажімо, як я, всюди там десь. Але контакти є. Тобто можна сказати, що відстань фактично вам не заважає бути активним в літературному житті в Україні? Ну, я так сподіваюся. Зрозуміло. А от, наприклад, те, що я знаю, що ви є учасником багатьох фестивалів, конкурсів літературних, таких міжнародних великих подій, як, скажімо, там форум видавців в Україні, і от бачили ви, напевно, вже багато аудиторії, публіки. Чи ви можете провести якісь паралелі між українською публікою і публікою, скажімо, фестивалю десь в Європі? Чи є відмінність? Якщо відмінність є, то в чому? Ну, значить, європейська така публіка і, скажімо, американська, так, вони дуже стримані в сприйнятті, так би мовити, віршів, але коли там щось є таке, як молодь любить казати, прикольне, не дуже жваво реагують на це. Мене вразила інша публіка. В 2010 році я був в Колумбії, в Південній Америці, на найбільшому у світі поетичному фестивалі, який проводиться в місті Медельін. І туди запрошують 100 поетів зі всіх 5 континентів. І останній вечір був в такому амфітеатровому, так би мовити, це під відкритим небом, але такі кам'яні якби лавки, ну як амфітеатр грецький, там щось таке. І ви не повірите, прийшло слухати нас 10 тисяч осіб. Почався дощ. Дощ падав 5 годин. Протягом цього часу ми читали. 5 годин ми читали. І публіка не розходилася. Вони витягували ці парасолі або ще якісь речі і сиділи, і слухали. І, оскільки поети були всі накриті під дашком, то нам було все одно, значить, скільки нам читати і скільки. А для публіки це якби... Цей латиноамериканський феномен щодо поезії, я просто пояснити собі не можу. Це для мене був шок такий легкий. Те саме я бачив в Нікарагуа, що я був у 2012 році. Так що публіка різноманітна, очевидно, є якась національна традиція. Є, може, вони вбивають таким час таким чином, просто приходять і сидять, бо їм вдома робити нічого. Я не знаю, але це маса. Це просто... Це цікаво також, що в Колумбії то головним організатором цього фестивалю є головний наркобарон країни. Тобто
Наскільки мені розповідали друзі, поети, які десь там чули, щось бувало. Дивіться, щоб ви зрозуміли. Значить, організатором є такий Рейнальдо, забув прізвище його. Там біля Меделіну є невеличке містечко Енвігадо, в якому був головний наркобарон Колумбії Педро Ескобар. Він там мав своє помістя, свій зоопарк, свої, ну, все, що міг мати і так далі, і так далі. Його застрелили. І він ніколи не фінансував ці фестивалі. Вже просто міфи, напевно, очевидно. Він, його застрелили на даху Меделінського кварталу, найбіднішого кварталу, де він переховувався. Поліція і всі спецслужби на нього бандрували. І він вирішив задзвонити до свого сина. І як тільки він 2 хвилини поговорив по телефону мобільному, його зафіксували. І вже оточили вже там це все. І він вибіг на дах, бо там такі черепичні червоні дахи, і біг. І тоді снайпер його, значить, там наздогнала снайперська куля. А є такий колумбійський художник і скульптор, відомий, називається Фернандо Ботеро. І от він намалював велику картину, як Ескобар тікає, як снайпер стріляє і так далі. Я не знаю, чи ви знаєте ці скульптури Ботеро, бо вони по цілому світі, значить, в всіх містах є. Це такі величезні скульптури людей або звірів, але такі дуже гіперболізовані. Вони всі такі дуже тлусті, дуже такі цей. І цей, він живе в Парижі вже давно, але в Меделіні на 2-й поверх національної галерії присвячений виключно Ботеро. Тобто і скульптури, і його картини, і так далі. Це досить дорогий художник сьогодні сучасний, який є. Зрозуміло. Я ще також хотіла би повернутися до Чорткова, власне. І... О, я якраз на сторінці вірша про Чортків. Десь так виглядає, що, власне, завдяки вашим текстам Чортків повертається на літературну мапу не тільки країни, а й світу, тому що він свого часу був якийсь такий покинутий, забутий в цьому напрямку. І от як ви гадаєте, можливо, вам взагалі хотілося коли-небудь написати не просто оповідання, але цілий роман про Чортків? Чи не виникало такого бажання? Ну, є в мене ці бажання, я не знаю. Тобто в Бучичі є Шмуель Агнон, а в Чорткові є письменник Карл Еміль Француз. Це був єврей, який писав німецькою мовою. Він жив у Відні і помер у Берліні. Він народився 1848, помер 1904 році. Він написав збірку оповідань, яка називається «Євреї з Барнова». Власне, оце Барнов, він Чортків перейменував в Барнов. Цього перекладено українською мовою нема, цієї збірки оповідань. Але оскільки він там народився, і я народився, хоча я не мешкав в Чорткові жодного дня, тобто так трапилося, я вирішив, що Чортків треба справді повертати на літературну мапу. Я почав писати вірші про Чортків, а сьогодні буде до форуму видавців видана моя книжка оповідань, яка називається «Дім в Бейтінголу». Бейтінголу – це таке місцина, таке селище біля Нью-Йорку, але там 3 оповідання буде про Чортків. Цьому, значить, одне з сучасного життя, інше з Чортків за 2 тижні до 39-го року. І я мав пригоду цікаву з цим. Оповідання називається «Капелюх, фініки і сливи». І я одному чоловікові послав це оповідання, щоб він подивився, тобто я хотів його враження. А він народився 33-го року у Львові, тобто коли вони виїжджали на еміграцію, то це був 44-й, тобто він мав 11 років, і він цілком притомно все розуміє ситуацію до 39-го року. І він каже, слухайте, а що означає слово «фініки»? Я кажу, як це що? Ну це, значить, плід такий і так далі. Він каже, ми до 39-го року таке слово не вживали. Ми вживали слово «дактилі». Тобто є польське слово «дактилі», це означає «фініки». Мені довелося це все переписати.
Значить, бо тоді, значить, немає історичної правди, розумієте? Не могли до 39-го року люди говорити фініки, так? Бо вони там грають якусь роль. Але я вирішив піти таким чином, щоб зробити це оповідання максимально, щоб там і фікція, і історизм були в балансі. Тобто там діють персонажі, які були насправді, такі як Леопольд Левицький, художник, як Геня Надлер, його дружина, як інший художник Саша Бльондер, який народився в Чорткові, як Ян Котарба, який був підполковник польського війська, який відповідав за ділянку Чортків в 39-му році, прикордонну він цей. А є багато видуманих цих, так би мовити. І це якийсь баланс, я думаю, що втримав. Але тоді я прочитаю кілька віршів, їх є три. Про Чортків. Перший називається «Для Чорткова». У міському готелі в Брістолі щось від Австрії, щось від Польщі. І достиглі стручки квасолі і будинки в пусті антресолі з будяками на Ринковій площі. Зачепився в зеленім сереті плавником за будинок окунь. Поділюся я з ним секретом. Що ріка шарудить, як газета, а зима зашкарубла оком. Що ключі від міста в кишені, що зима у порожніх гніздах, і що схудли мої кошелі, і ніхто мене не розкошелить, хіба пам'ять повітря і міста, і що в флейті звучить залізниця, на автобусній люд і рейси, якби міг, то усе б роздивився. Як з-під штраймле осіннього лиса колихаються френзлі і пейси. Карл Еміль, письменник Чорткова, у Брістолі просто з Берліна. Він заїхав так, то нікого. Над серетом молочна й медова, хліба білого жовта глина. Лейтенант Фердинанд Респалдіза ловить в танці юну Матильду. У крамницях товари з Парижу. І цукати солодкого рижу, вже залиті медом серету. І ця вдячність за місце народження, за квашену капусту провінції, за повітря, що пахне рожами, все, що з вулицями порожніми, не розкажеш навіть міліції, все це буде для мене Чортковим. Цей одвірок, і клямка, і окунь, і годинник над рядом торговим, і серету зелена підкова, і зими зашкарубле око. Другий вірш називається «Станція Чортків, 1969 рік». Дизель, мабуть, в Івани пустім, тут товарний, та ще цистерни, і селяни з мішками капусти. Пасажирів поки що не густо. Я питаюся у мами, де ми? Скриготить, мов сорока селянка, що на ринку збуває поташ. І по чим є сметани склянка, сірники подорожчають і манка, що нема, як було за Польщі. Що в Чорткові одні злодії, рискалі краще брати в циганів, пара горлиць не жнуть і не сіють. На станційнім піддаші осіли між вокзалом і цехами. Ходить той, по ким плаче Буданів, каже та, що торгує на ринку, я всідаюся на чемодані, стережіть свої речі і до мами, це ваш син? Підійди, ну, синку. Мама каже, що вже розлучена, що студентка, живе в гуртожитку, і наче горлицями озвучена її мова, і юність змучена. Я не знаю, як далі жити, що ми їдемо назавжди з Чорткова, що боюсь я людей і колій, вбраний я і мама святкова, на руках у мене куртка зимова, я тримаюсь за маму рукою. І ще один вірш про
такого персонажа, я не знаю, може ви, тобто ті, хто їздили автобусом до Чорткова, з Джурина і так далі, такий був Володя Половецький, його називали, такий місцевий причинний, колоритний персонаж. І ось це вірш про нього. Йде Володя легкий, наче пух, замітає плащем на ринку, і очима зелених мух, і припухлим оком ропух зачіпається за бадилинку. Не змогли його 7 медсестер заманити в буданівський кляштор, як серед впадає в Дністер. Так Володя втік у четвер і оглядає годинник на башті. Він сховав у кишеню м'якуш, перекусить, піде на автобус, і серпневий пожовклий кунтуш, кроком руш, так калатає камінь в утробі, зуби чорні, як зерна квасолі, і необстругана дошка тіла, він повітрям сповнений в собі, і шолодивому каже псові, де душа його в снах ходила, що там сиплеться сніг кульбабин, що нема медсестер, а янгол, що лишили його при бабі, лиже пес, поранені лапи, а Володя запахи яблук. Пане Василю, я би ще хотіла повернутися також до іншої теми. Знаю, що ви свого часу написали таку своєрідну драму-оперету про життя українців в Нью-Йорку. І, власне, в мене запитання, чи відчуваєте ви, очевидно, що, напевно, так воно є, але чи відчуваєте ви різницю між емігрантами цієї хвилі повоєнної і емігрантами пострадянськими? Абсолютно. Тобто, очевидно, що різниця є, але в чому вона є? От у людині, яка, от як ви, яка мешкає в цьому середовищі, мабуть, більш це помітно, ніж, скажімо, там, людям, які в Україні залишилися? Ну так, різниця є. Тобто, ті, хто виїхали під час війни, тобто в 44-45 роках, це була, по суті, політична еміграція. Тобто вони хвилювалися за своє життя, тому що з приходом, вони вже мали 39-й рік, а 44-й вже війна докочувалася до Тернопільщини чи Львівщини, ну, до Галичини. І більшість з них, значить, поїхали на Словаччину, Австрію, потім опинилися в таборах ДП. Непросте було життя там в тих таборах ДП, потім вони не всі потрапили одразу до Америки, частина поїхала до Аргентини і Бразилії, потім з тих країн якось виїхали до Америки, тобто це було дуже складно. А потім треба в новій країні якось було виживати, мови не знали, тобто це просто складний такий ісход, як можна сказати, української нації в другій половині ХХ століття. А крім того, частина післявоєнної імміграції становлять просто прості селяни і робітники, які опинилися, тобто німці забирали на роботи, так? І вони опинилися там на території Німеччини, тобто це були і з східної частини України, їх називали остарбайтери, і з Галичини, але ті, що з Галичини, вони не називалися остарбайтери, тому що до Галичини у німців була, через те, що воно належало до генерал-губернатора, ну, це довга історія. А теперішня хвиля, це зовсім інша, так би мовити, казуїстика, якщо так сказати. Тобто є багато якихось таких деталей, які абсолютно відрізняються. І в цій драмі «Коні Айленд» я хотів показати, так мовити, такий соціально-психологічний зріст цих обох хвиль. Вони в якійсь своїй суті, кожна з них є і до певного сенсу кумедною, і до певного сенсу трагічною. Тому що трагедія тої попередньої хвилі полягала в тому, що вони не могли залишитися на батьківщині внаслідок політичних, так би мовити, нюансів. А ця хвиля, починаючи від 90-го чи 91-го року, вона була радше економічна ситуація людей випхала за кордон, їх становить приблизно 7 мільйонів.
Тобто, щодо мене, то я, наприклад, нікуди не збирався виїжджати. Мене цілком влаштовувало життя в Україні і все було гаразд. Просто так трапилося. Тобто, я не їхав, так як більшість, змінити свій, я не знаю, там, матеріальний статус. Але коли випала така нагода, я зрозумів, що Сполучені Штати, взагалі цей світ, може дати іншу можливість для мене, як для письменника. Ну, ось в чому була вся ця, як кажуть, молодь, фішка. Але чи є зв'язок спілкування, власне, між цими двома хвилями еміграції? Я не говорю про родинні стосунки, я говорю про те, чи взагалі вони спілкуються, чи в них між ними є якось таке недорозуміння, що мов. Ну, значить, звичайно, що є недорозуміння. Тобто, недорозуміння яке? Ну, уявіть собі, що ті, хто приїхали після війни, а там була друга хвиля еміграції, яка виїхала до Першої світової війни або по Першій світовій війні. Там вже їх було. Да, вони теж не мали ніякого порозуміння, тому що в основному ця хвиля повоєнна, це були адвокати, священники, вчителі, це була інтелігенція. Так. А ті, хто виїхали до Першої світової війни, це були селяни і робітники, і вони були не надто освічені, мали і певні політичні програми, а ті були в основному соціалісти і комуністи, тому що в 20-х роках там була дуже сильна ця, ну взагалі ці рухи були дуже популярні в світі. Тобто це були дуже складні речі. І тепер це цілком природньо, тому що ті вже обжилися, їхні діти і внуки вже фактично американці, вони, двомовні, вони знають цю країну, вони звикли до неї. Тут люди приїжджають, які абсолютно нічого не знають, приїжджають зі своїм баченням Америки, їм здається, що оце так має бути, виявляється, це не так. Коли я їхав до Америки, я пригадую, я розмовляв з одним своїм приятелем, і він каже, ну але ти знаєш, що там в Америці всі ходять в шортах. Я можу вас запевнити, ходять, але не всі. А з другого боку, в Америці, як і в будь-якій країні, є дуже багато проблем. І там не всі мають яхти і одномоторні літаки, повірте мені. І велика кількість людей, навіть американців, живе на соціальну допомогу. Тобто це жива країна зі своїми болями, зі своїми контроверсійними нюансами, з вічною етнічними проблемами поміж афроамериканцями і, скажімо, білою чи більшістю, чи меншістю, чи як там сказати. Тобто все там є, це цілий спектр, тим більше туди з'їжджаються зі всього світу, так? І ми можемо мати різні... Тобто, живучи там, я просто позбувся будь-яких стереотипів про цю країну. Хоча я її об'їздив від півдня до півночі, і від Каліфорнії до Чикаго, бачив різні і ландшафти, і міста. І ви в Нью-Йорк приїжджаєте, перше, що вас, так би мовити, вразить, ви заходите в Subway, ви думаєте, і це так може бути брудно? І тут можуть ходити пацюки, де просто ходять собі по колі і так далі. І що це все таке те, а ви приїжджаєте, наприклад, в Солт-Лейк-Сіті, це штат Юта, і ви від цього міста просто, якщо ви живете в Нью-Йорку, просто шок інший. Настільки все чисто, так якби картинка, але людей нема. Де ці люди? Де вони? А вони в підземному цьому молі ходять, скуповуються, там п'ють пиво, а на поверхні все чисто, ходить трамвайчик, гори такі, червоняві. Ну, кожне місто має свою особливість. Нью-Йорк живе місто, тому що там все працює 24 години на добу. Все. Я недавно був в Римі, і це якось так трапилося, що це було 12-та година ночі, я хотів десь там піти, а потім ще це, і дивився, все зачинено. Абсолютно нічого. Ні доїхати до Литовища не можу, ні купити щось, ніякий сувенір. А в Нью-Йорку все там. І Subway працює. Тобто, по-інакшому це все скроєно, все є. І я, повірте, сьогодні я би ніколи не ідеалізував жодної країни. І не ідеалізував життя в жодній країні. Тому що в кожного є індивідуальний підхід. Тобто, тобі якась доля там накреслена. Щодо України, що я тепер, оце я дуже проїздив від Вінниці до Києва, від Києва до Франківська, ще поїду до Чернівець і так далі. Я бачу багато позитивного. Я особисто бачу багато позитивного. То ви бачите зміни якісь позитивні, так? Абсолютно.
я бачу, що нарешті ці посадки підстригли, що скошують траву, що ці городи посаджені рівно цими мотоблоками тепер використовують, що люди якісь, ну є різні випадки, але якось по-інакшому сприймаються. Безумовно, є АТО, безумовно, є ця трагедія Майдану, безумовно, все це є. І не може це трапитися за один рік, і не трапиться воно за один рік. Тому що країна дуже складна, вона зліплена, так би мовити, з різних частин, значить, історія непроста. Все це потребує часу, але якщо уряд, який сьогодні є, чи я не знаю, чи він добрий, чи поганий, я не можу про це що-небудь сказати, візьме справді нормальний курс, то Україна за якийсь час просто стане нормальною країною. Просто стане нормальною країною. І може ви цього не бачите, живучи тут, бо це очевидно, я розумію, це складно, але я як приїжджаю, я приїжджаю раз на два, на три роки, я бачу ці позитивні зміни. Повірте, грошей не буває достатньо ніколи і ні в кого. Є такий американський мільярдер Дональд Трамп, який будинки будує, там, ну, фантастичні, він має суми і так далі. І одного разу щось там трапилося в нього, і всі його рахунки були заморожені, і він вийшов на вулицю перед своїм будинком, який вже майже не його, і побачив на вулиці бомжа, який сидів собі, пив кока-колу, поставив, значить, це, і чекав, поки йому будуть кидати. І Трамп сказав, і тоді я зрозумів, що цей бомж щасливіший за мене в цю мить. Так що це все дуже цікаво. А чи був у вас вибір між якимось іншим містом, чи ви навмисно хотіли все-таки в Нью-Йорк поїхати? Тобто це було початково таке бажання жити в тому місті? Так, просто я його не знав, що це за... в мене є такий знайомий румунський письменник, який називається Норман Маня. Це румунський єврей, який вже теж років 30 чи може менше живе в Нью-Йорку. І коли ми зустрічаємося, в нього є завжди таке питання, до мене по-англійськи звучить: «What are you doing in this crazy country?» «Що ти робиш в цій божевільній країні?» І я йому теж це питання ставлю, так ми жартуємо. Тобто я вдячний долі, що я опинився в Нью-Йорку. Я міг опинитися в Чикаго, де завгодно. Тобто я не знав Америки, не знав специфіки, нічого не знав, ніколи не був тоді до того часу, хоча в Європу там їздив. А те, що Нью-Йорк, тому що Нью-Йорк – це є такий жарт, коли мене питають, значить, чи ти американець. Я кажу, люди добрі, та я апріорі американцем не можу бути. Я українець, так, і просто живе в Америці. Так? Тому що, щоб бути американцем, треба там народитися. Так? Треба пройти всі ці школи, треба все це. Я інколи не розумію їхніх жартів, так? Бо вони виросли на якихось фільмах, так? На якихось передачах, на якихось книжках, які я не читав. Так? І вони щось говорять, я не розумію цих жартів, бо якщо ми з вами, значить, будемо десь в якомусь товаристві, і я щось там зажартую, наприклад, з фільму «За двома зайцями», так? Там, про Галахвастова, то ми будемо в одному контексті. Ми жили в культурному контексті цієї країни. Ви мене зрозумієте, я вас, так? А коли я не в тому контексті, то... Але є жарт такий, він полягає ось в чому, що є Америка, а є Нью-Йорк. Країна в країні, так? Ну, важко сказати, але там просто це Вавилон. Нью-Йорк – це Вавилон. Це всі етноси. Всі культури, все там представлено. І чи змінилась ваша поезія після того, як ви приїхали до Америки? Я думаю, що так. Вона, ну, не мені вже судити, хай там літературознавці, критики, значить, пишуть, що, як вона змінилася. Вона змінилася, я сам це бачу. І від кожної книжки, від попередньої до наступної, я намагаюся якось трошки відзмінювати і стиль, і тематику, і якусь концепцію тої чи іншої книжки, бо я вважаю, що це тоді цікавіше, принаймні для мене. Тобто це мусить бути якийсь такий алгоритм твоєї творчості, бо коли все рівно, воно перестає бути цікаво. А чи можна якийсь текст про Нью-Йорк з цієї книжки? З цієї так. Можна. Щоб просто, значить, проілюструвати те, про що ми говоримо. Значить, в Америці, так само, як і всюди, зачиняються різні заклади. Тобто не все там постійно.
І є там такий Bavary Poetry Club. Це дуже знаменитий клуб, де виступали від Аллена Гінзберга до так далі. І він знаходиться на такому, на Мангеттені, на районі Bavary. І він не зачинився, він зачинився і тепер переродився в ресторан. А то був такий справді, ну такий класний, файний клуб, в якому можна було попити пива, вина, віскі, де були обдерті стільці, роками немальовані стіни, де поети залишали свої автографи. Ну, фантастичний клуб. І от він зачинився. Ну, от і цьому, в цій події я присвятив вірш. Він називається Bavary Poetry Club. Bavary клуб зачиняють. Фінансова криза. Поезія тут вбиралась у золоті ризи. Збиралась богема, висів на стіні Ален. Стоять мікрофони, але нема поетів. Навіть джазисти звідси злиняли, бачив, як вивіску вчора знімали, наче запонки на манжеті. Студентки не прийдуть, та нащо їм вірші? З кухні підуть до сусідів миші, шлунки підуть із бельгійським пивом, Алена не побачиш, ані Шевченка. Мікрофони припали азбестовим пилом, будівельники каву допили, до Маткафі черга. Я відчував ці стіни, їх реп'яхи і цеглу, поезію, що звучала, її пуповину і плаценту, публіку, що тинялась від Гейла до Бейла. Я їм читав, я про щось теревенив, діставала мене читачка дебела, добивались мобілки і мого імейла, в натурі казала поверне. Я їй вірив, звичайно, підписував книжку, вивчав лексикон і общипану стрижку, підстрілений технік відключав мікрофони, гасили світла і братва виміталась. Таксі зупинялись на світло-червоне, і Ален з Шевченком без охорони бухали і братались. Після Bavary ми розійшлися по клубах, по лисячих норах, у лисячих шубах. Тут все тимчасове. І ми тимчасові, і Bavary-стріт, і мангеттенські корки, і хтось, хто замкнувся на власному псові. Знімаю кашкет, він був братом по крові, майже як Лорка. Дякую. Я, напевно, попрошу, щоб вимкнули там слайди, фотографії, які тут у нас є. І це є фотографії з музею дому Агнона. Там, бачите, Агнон Хаус пише. Пан Василь минулого року влітку мав таку нагоду там побувати. І, власне, я б хотіла, можливо, щоб вам, певно, погано видно, щоб ви, можливо, коротко прокоментували ці фотографії, тому що нам, як почачанам, як людям, тим, які мають цього уродженця, мають Агнона, Нобелівського лауреата, було б цікаво побачити дім, в якому він жив, фактично, в якому він творив останні свої роки. І мати очевидця, який там був. Так. Тобто, може навіть провести якісь паралелі, чи щось існує, щось взаємопов'язане між Бучичем і, скажімо, Ізраїлем дому. Ну, єдине, що там пов'язане між Бучичем і Ізраїлем, тобто це є 50 шекелів, на яких зображений Агнон, а задні пагорби Бучича, якісь там конфігурації. Це єдине, що пов'язує. Ну, це, як ви бачите, це є вхід до цього дому. Він знаходиться, я вже забув, в якому районі, значить, це треба було їхати, і це фактично якби околиця, не околиця, я не знаю. І там він купив... Це Єрусалим, так? Так, Єрусалим. Він там купив ділянку свого часу, і там вже він, значить, мешкав. Там було таке, що протягом часу, коли він жив в Ізраїлі, там кілька разів, чи в цьому домі, я не знаю, чи в інших, була пожежа, і його там всі рукописи були спалені, і цей, і книжки, і так далі. Так що, коли я був, я просто попросив, щоб мене туди привезли, мене привезли, і оце кілька знімок я зробив. Що можна наступну? Так. Ну, це я тут, значить, за бюрком цього Агнона.
оскільки там два працівники в долині були, і вони, значить, там треба якісь шекелі заплатити, і тоді заходиш туди. Але там, де самі кімнати, нікого нема. Ну, тобто, а я був ще з професором з Northwestern University Йохананом Петровським Штерном. Він каже, ну, зайди, значить, сфотографуємося. Ну, я і так без будь-якого дозволу. Давайте наступне. Це теж те саме фактично, так. Тільки... З іншого боку. Оце його бібліотека. Це його кабінет. Це кабінет, так? Так, кабінет і його бібліотека. І там є книжки, де його рукою щось там позначено. І а оці речі, вони автентичні, ті, які на фоторі? Тобто він ними користувався, очевидно? Так, я думаю, що це все автентика, тому що значить, там навіть є їдальня, стіл, ця кахлева група. Тобто все абсолютно... Це великий будинок, наскільки кімнат він? Тобто він на два поверхи, ну доволі великий, як на Ізраїлі, то доволі великий. Що там далі? Так, там далі ще є ось така зберігання. А оце фотографія, власне, яка є в дворі цього будинку. Це Шмуель Агнон. Перед... Це, очевидно, він купив ту ділянку і щось там обробляє. Це... Подвірячко якесь є. Так, так. Це десь 50-ті або 60-ті роки. Ну, ви бачите, там каміння, нічого не росте. Значить, ось така, така тоді була ситуація. А це, напевно, очевидно, його Нобелівська. Так, це його Нобелівський диплом. І я так думаю, що там, може, і Бучич десь намальований. На цьому це диплом Нобелівської премії, яку він отримав у 1966 році. А це я на кухні його. Ну там вже поживитися нічим, то тільки. Давайте. Це ж така фотографія. А це фотографія молодості і чи не берлінського періоду, коли він в Берліні був. Ну і це вже початок, так. Може, у вас є якісь вірші пов'язані з Агноном щось? Або з таким, знаю, що ми щось мали. Так, щось я мав, тільки я зараз вже й не пригадаю, чи є У мене ще також є така збірочка «Зимові листи», яка вийшла в 11-му, так, здається? Так. Так, правильно. В 11-му році в Критиці видавництво київське. Вона є доступна в книгарнях, в Тернополі в книгарні. Є дуже така цікава, вона і гарно проілюстрована фотографіями.